16 квітня на базі 5-ї школи відбувся поетичний десант за участю обдарованої молоді Слов'янська. Така форма творчого зібрання була навіяна літературною діяльністю відомого українського письменника Сергія Жадана, який неодноразово тішив мешканців Слов'янська своїми творчими доробками. Розпочинаючи захід, його організатор Олександр Романько здійснив своєрідний екскурс в історію та торкнувся сумнозвісних подій, що виривало в Слов'янську та тривають в країні понині. Розпочати я хотів би з того, щоб ми згадали про перших героїв всіх цих подій і прочитаю вам вірша, який присвячений Небесній Сотні. Пробилися крізь лід ковток, і ще ковток повітря, як довго задихалися ми в чорнім небутті. Життя занурене, і враз підійняте на вістря, і на питання застарілі відповіді геть прості. Ми так хотіли всі в болотній тиші відсидітись. Ми не чіпаємо нікого, і нас ніхто і не торкне. Так не буває. Краще кров'ю раз один умитись, відкашлятися, відплюватись, видихнути, і вдача не мене. Усі присутні в актовій залі вшанували пам'ять Небесної Сотні хвилиною мовчання. Поезія, що лунала цього дня зі сцени, була авторською. Тематика віршованих творів – різнопланова. Близька до серця дітвори природа, школа, батьки, кохання та найбільш змістовна, патріотична. Свої творчі надбання перед публікою демонстрували учні 8-ї та 5-ї школи, а також студенти Слов'янського авіаційного коледжу. Це той поет, який писав про нашу долю. Це він хотів, щоб гордістю були, щоб як вітер бігали по полю, народжувались вільними і вільними жили. Я порою розмишляю о вопросах бытия. В чем же счастье для ребенка? И счастливая ли я? Вот меня разбудит мама, поцелуем нежным щечку. Тут меня озарило, я счастливая, я дочка. Я повернулась в рідний край, и чудно мені стало. Я потрапила у рай, и це усе насправді. Немає постів гармат, вона сміх дитячий. Але 7 місяців назад я тільки мріяла це бачить. Квітучі дерева примарки, майже у всіх є в садах. Тепло розвивається місто, і посмішки бачив людей. У цьому кіно сценаристом весна є, це її перегей. Від Карпати до Донбасу, від Чернігова до Кримських гір, любимо ми країну нашу, хай засвітиться у вікнах мир. Нескінченні полонини, ріки і поля, родючі та заквічені лани, гори і ліси. Це все України, нашої земля, де чути козацькі голоси. Ми вирішили започаткувати таку довготривалу акцію, як Слов'янський поетичний десант. Він триватиме силами місцевих поетів і відвідувати місцеві навчальні заклади. Триватиме до кінця навчального року. Результатом чого має бути створена вже повноцінна юнацька поетична літературна студія, яка буде функціонувати вже з нового навчального року на офіційних засадах. Будемо готуватися, поети маленькі і юні, до Дня міста. За допомогою і разом у співпраці з дорослими поетами, сподіваюсь, відродимо випуск альманаху «Місто моє», 11 номер якої не вийшов, оскільки нас тільки не звільнили, було не до того. І, можливо, видамо свою теж загальну збірку по всім школам дитячих поезій. Життя саме диктує ту тематику, яка нагальна, але війна війною, а кохання, весна – це завжди на часі, батьки, школа. Тобто, як бачите, тематика будь-яка різнопланова. Будемо намагатися її вибудовувати структурно, наші програми. А патріотичне виховання – це один із елементів цього десанту. Поетичний десант тісно переплітався з виховними нюансами патріотичного виховання молоді, що не втрачає актуальності і понині. Тому почесними гостями заходу стали бійці добровольчого батальйону «Січ». Захисники завітали до учбового закладу з гостинцями. Спілкуючись із дітворою, говорили про патріотизм, героїзм та готовність повсякчас захищати рідну землю. В рамках заходу глядачам демонстрували перехідний прапор держави, на тлі якого захисники різних батальйонів залишали свої побажання та переможні гасла. Цю традицію підтримали і бійці «Січ». За словами організаторів, поетичний десант, який вже втричі проходив освітніх закладах Слов'янська, і на цей раз досяг своєї мети. Творча еліта, що тішила глядачів своєю творчістю та креативним світоглядом, сповнилась натхненням і позитивними емоціями. Пишу обо всьому. Особливо мене вдохновляє сьогоднішня ситуація в Україні. Я хочу, щоб народ знав і розумів всю
глубину таких ситуаций, ну, они действительно за сердце берут. Я пишу больше о природе, поэтому я черпаю свое вдохновение из окружающей среды, из всего живого. Иногда вдохновение приходит даже на уроках, в самые неожиданные моменты. Есть хорошие стихотворения, которые действительно понравились. Вот с 8-й школы девочки хорошо представили свою школу. Вот, ну, понравилось, конечно, опыт и, ну, появились некоторые идеи для стихов. Мероприятия положительные, которые дают ученикам, начинающим поэтам, возможность поделиться друг с другом своим опытом, своими знаниями. Там даже, может быть, кто-то подскажет для твоего какого-то незаконченного стихотворения какую-то рифму, которой тебе не хватало. То есть это, я считаю, что это очень-очень хорошее мероприятие. На згадку про творчий вечір автори найцікавіших та вдалих віршованих творів отримали буклети та інші друковані видання. Мені приємно, що є Божа іскра у багатьох молодих школярів. Можливо, вони дійдуть до тих висот, до яких дійшли відомі наші земляки, працюючи над поетичним словом, взагалі над художнім словом. І сьогоднішні молоді теж будуть відомі письменники.